Всім привіт, я Дікс, і я набрав 151 душу. І прямо зараз ми заходимо в магазин, відкриваємо пак на 150 душ. Мені якось не по собі, але давайте. Це відео вийде дуже коротеньке. І тут нам випадає. Ого! Норм. Yes, you are sick. You are sick. You are sick. Я посадил на паузу. Не, блин, все. С вами был Иксер. Всем пока-пока.